свято Покрови – це таке знакове свято. Недаремно вибрали Покрову для козацьке свято для Дня захисника вітчизни. І сьогодні наші хлопці, які полягли, ми будемо вшановувати їхню пам'ять. Ну і, звісно, будемо вшанувати тих, хто живий. Будемо частувати. Ну, ми волонтери, то ми, звісно, будемо щось заробляти на тому плову. Бачите, яку ми зараз готуємо. У нас є людина з Узбекистану, буде узбецький плов, смачний, думаю, однозначно. Буде глінтвейн, будуть всілякі порібки, будуть конкурси, будемо бігати, літати на мітлі, скакати в мішках, танцювати і все інше. Тому це дійсно є величне, гарне свято. Шкода, що це відбувається, коли зараз у нас на Сході гинуть багато людей, але ми мусимо це робити, ми мусимо вшановувати як пам'ять, так само ми мусимо вшановувати і цих людей, які прийшли сьогодні уже з війни. Свято зініціювали самі хлопці, наші бійці демобілізовані. Це три громадських організації. І вони захотіли, щоб ми всі разом згуртувалися на одній площі. Це Ігор Гостюк пригнав ці машини, він також долучився до нашої акції і він буде намагатися зібрати кошти на ремонт цих автомобілів. Це лише два автомобілі, які ми притягнули на площу, на акцію цю. В даний час у нас ще лишилося 10 автомобілів, які привезені з зони АТО для ремонту і подальшого повернення служити нашим хлопцям. Це автомобіль 128-ї бригади, в ньому вже поміняли ми двигатель, частину ходової, зараз збираємо кошти на топливну апаратуру і на форсунки. І плануємо, щоб до середини листопада, щоб ми його відвезли назад. В цю машину ми вже вклали 1300 доларів. Ще доларів 400, мабуть, піде в неї.